Не хочешь со мной идти? Ничего страшного ты не делаешь, да? Самая последняя, что есть, любимая. Конечно, пока. Самые отдаленные части там все. Мне он говорит, я живу на вокзале, уже не говорит, на вокзале живу. Он спрашивает, где ты живешь? Сейчас отвечу вам.
Лысый. Привет. Я вот здесь такого же обладаю. Посоветовал сама. Вот возле вас центральный, Приветствую всех на YouTube-канале Крым Реалии, также на нашей Facebook-странице. С вами сейчас Катерина Некреча, и мы находимся в столь солнечный и жаркий вечер уже на Майдане Независимости в центре Киева. И я думаю, что вы прекрасно знаете, с чем связано место, где мы находимся, и, собственно, дата. Сегодня 18 мая, и 75 лет тому назад случилась страшная депортация крымско-татарского народа. И 75 лет прошло, много воспоминаний, по-прежнему много очевидцев тех кощунственных событий. Тем не менее, все мы понимаем, что на судьбу крымско-татарского народа испытания легли и 5 лет тому назад. Поэтому дата 75-летия от депортации крымско-татарского народа, она, наверное, является более такой драматичной, еще более драматичной в связи с событиями пятилетней давности. Речь идет об аннексии полуострова. Как мы видим, такое мероприятие, когда и крымско-татарский народ, и украинцы, и россияне, все сопереживающие, все знающие хоть немного историю и то, что случилось, собираются на таком вот митинге, это реквием-митинг, для того, чтобы почтить память погибших, для того, чтобы вспомнить историю, для того, чтобы поговорить и проговорить, что случилось. И на самом деле, я думаю, что сегодня мы также будем много слышать разговоров о текущей ситуации, о современном положении дел в Крыму в том числе. Люди с флагами. Вы видите, вот сцена, на которой будут происходить действия, будут выступления представителей Меджлиса крымско-татарского народа. Не видела программу, не знаю, но из года в год, вот уже, кстати, 2019 год на дворе, и я думаю, что многие из вас представляют, что возможность проведения подобных памятных митингов, подобных митингов реквиемов на полуострове сегодня это просто является невозможным. На протяжении этого дня на сайте Крым Реалии есть живой блог, и вы можете смотреть, что происходит в Крыму сегодня. Есть живой блог, где есть заявления, которые касаются этой важной даты. Мы слышали заявления и от Петра Порошенко, президента Украины, и от Владимира Зеленского, избранного президентом Украины, который 20 мая, собственно, и случится инаугурация.
И, конечно же, внимание не только Украины приковано к этой дате, но и также всего мира. Мы сегодня будем на протяжении этого стрима говорить также о том, какие заявления, собственно, да, звучали. Также мы будем говорить об исторических фактах. А также будем общаться с теми людьми, которые пришли сегодня сюда. Вы, безусловно, можете писать какие-то ваши вопросы, что вас интересует в комментариях под стримом на YouTube. Буду обращать на них внимание, смотреть и по возможности задавать эти вопросы тем, кто присутствует сегодня здесь. Как я уже сказала, в Киеве погода, конечно, безумно жаркая. И на самом деле мы видим, что в центре города, в центре Киева людей, в принципе, достаточно, да. Но вот здесь вот на митинг собираются люди, которые знают, почему они сюда пришли. Я думаю, что как раз есть возможность пообщаться вот с кем-то. Здравствуйте. Это Крым Реалии, прямая трансляция для Ютуба и Фейсбука. Можно ли поинтересоваться, там, вы из Крыма или нет? Из Крыма, я переселенец, я живу уже здесь 2 года. Как вас зовут? Лиля. Очень приятно. Да. Вы каждый год приходите на акцию? Ну, Были, посещали? Ні, це перший раз. Почему пришли сюда сегодня? Ну, почтить память своих предков, которых депортировали с Крыма, моих бабушек, дедушек, моего отца. Спасибо вам большое. Спасибо, да, за то, что согласились сказать. Это говорить об этой теме по-прежнему очень тяжело. Тысячам, десяткам тысяч. Я должна сказать, что вот накануне, как раз 17 марта, в пятницу вечером, был в Киеве презентован фильм 1944 или 1944, фильм, который подготовило Министерство информационной политики и Fresh Production, украинский продакшн. И вы знаете, это невозможно было смотреть без эмоций, без слез. Без не то что слез, а без серьезных таких слез, потому что это документальный фильм, в котором представлено всего лишь 3 истории, но истории такие, которые отображают масштаб того, что произошло 75 лет тому назад. И на самом деле это, вот мы видим, что об этом сложно говорить. Но тем не менее мы, безусловно, максимально постараемся вас окунуть в эту атмосферу, потому что я знаю, что многие из вас, кто смотрит этот стрим, вы не можете прийти на такой митинг, вы находитесь в Крыму, да, там, или в других городах Украины, где также есть возможность выйти на такие митинги, да, но в Киеве он самый масштабный. Ну и, конечно же, если вы в Крыму, да, то это какой-то мостик, возможность как-то вот воссоединиться в онлайн-режиме, пусть, да, но просто быть всем вместе в эту дату. Вот мы видим, здесь есть и баннеры, и лозунги. Вот Крыму статус крымско-татарской автономии в составе Украины. Видим такие баннеры, видим много людей. По количеству, конечно, оценить много нет, это уже не наше дело. Другой вопрос, да, но тем не менее видим, что люди собираются. И в 18:00, наверное, немного с задержанием будет официальный старт. Мы дадим вам посмотреть все, что будет происходить на сцене, все, что будет звучать. Добрый день, нет? Можно с вами пообщаться? Да, как вас зовут? Вера. А вы откуда? Из Харькова. А почему вы решили прийти сегодня? Ну, это очень тяжелый день. Я сама еврейка, сама из Харькова, тоже еврейка, это то же самое, что и у татар были. То же самое происходили детства во время войны. Но тоже много погибали, ну-ка все, и поддерживаю татар, поддерживаю, и Крым поддерживаю. Я мечтаю, что когда же вернется Крым уже в Украину. Спасибо вам, спасибо за ваши комментарии. Мы видим, что здесь много журналистов, много видеокамер, много фотокамер. И вот, конечно же, если вы были когда-то на Майдане Независимости в Киеве, вы можете оценить примерно масштабы этого места. И, собственно, видно, да, что людей достаточно много. Максимально попробуем до официального начала пообщаться с большим количеством людей. Добрый день, прямой эфир Крым Реалии на YouTube и Фейсбуке. Можно с вами познакомиться, как вас зовут? Меня Эльдар зовут. Эльдар, вы вот, то есть чувствуете ли вы на самом деле, да, консолидацию вокруг этого дня, вокруг этой даты, вокруг 18 мая?
Что в чувствуете, Украине? я не услышал. Вот, консолидацию у всех, да, то есть насколько тут много крымских татар, там, украинцев, не знаю, там, россиян, возможно, по знакомым вы видите, да? Именно, скажем так, я начал это чувствовать еще в прошлом году, а в этом году это усилилось. И на самом деле слово, конечно, приятно здесь не совсем подходит, но чувство вот этой поддержки, вот как сказать, консолидации, оно дает, наверное, надежду на будущее. Меня, как крымского татарина, моей родины, моей земли, моего народа. Что я не сам, я не один, и мир уже изменился, мир стал другой. Вот это я ощущаю и чувствую, это радует. А помните ли вы, когда вот крайний раз удавалось крымским татарам собираться, да, потому что 18 мая в Крыму это всегда было масштабное, многотысячное событие. Когда такое было в последний раз? В 2013 году в мае? Да, в 2013 году, конечно, до этих всех событий действительно были масштабные вот такие акции 18 числа. А как это было, если вы можете, да, как-то рассказать тем людям, которые, может, не следили за этими событиями так, или которые вот не из Крыма, да, как это выглядело? Я не смогу рассказать, потому что я уже много лет живу в Киеве, поэтому, да, только тоже по рассказам своих близких и потому, что я видел по телевидению. Ну, то, что сейчас нет такой возможности, по сути, выходить на такой масштабный митинг-реквием, встретиться всем, собраться на полуострове, это драматично насколько для крымско-татарского народа и для Крыма в целом? Вы знаете, тут дело даже не в прошлом. Понимаете, да, это трагедия нашего народа, но значение имеет только настоящее и будущее, ведь для каждого человека. И вот эти вот запреты этих митингов, акций, да, это как раз-таки, скажем так, запрет нас, как народа, на наше свободное будущее именно вот в Крыму. Вот за это я переживаю. Я именно находясь, неважно, здесь, я в Украине или в Америке, это не имеет значения. Важно будущее. Спасибо большое за ваш комментарий. Вот, дорогие наши зрители, с чего я начала, да, что та трагедия, которая случилась 75 лет тому назад, повторилась 5 лет тому назад. И на самом деле вот то, что сейчас переживает весь Крым, да, и крымско-татарский народ, и вся Украина, это вот повторяется в эмоциях очень многих людей, которые, я уверена, будут высказываться сегодня с этой сцены. За это время, пока там можно прочитать комментарии людей, которые пишут там посты в соцсетях на эту тему, или которые в личном общении делятся своими эмоциями, своими переживаниями, да, вот это вот все связано, современность и история. Мы еще немного прогуляемся. Безусловно, сегодня мы поговорим. Мне вот интересно, на самом деле, есть ли у вас недостаток информации об истории, о том, что было 75 лет тому назад, потому что все крымские медиа, во всяком случае, свободные крымские медиа, которые не могут, кстати говоря, работать на полуострове в той ситуации, которая сложилась, они пишут очень много и сообщают очень много, да, исторических фактов, и пишут об этом интересно, и делают эти интересные материалы для того, чтобы их было проще как бы понять, распознать, да, впитать в себя. Поэтому я просто рекомендую вам искать вот такие вот крымские свободные медиа, которые не замалчивают эту тему и которые берут множество комментариев, множество историй показывают на своих страницах. Крым Реалии в том числе. У нас очень много материалов, и в том числе вышел специальный проект моих коллег. И один из моих коллег, который вот причастен к этому проекту, это Сергей Громенко, крымский историк, наш коллега. Сергей, попрошу тебя зайти в кадр. Можешь ли ты рассказать о том, мы сегодня так будем, я на тебя полагаю большие надежды, потому что ты же историк, не только ведешь эфиры на радио Крым Реалии, но ты историк. У тебя, конечно, багаж знаний неимоверный. Но у меня вопрос к тебе сначала вот такой. Что за специальный проект на странице Крым Реалии опубликован, к которому ты, в частности, да, приложил руку? Да? Расскажи об этом. Ну вот буквально мы вчера опубликовали новый спецпроект. Мы традиционно стараемся, это, конечно, не каждый год получается, порадовать читателей эксклюзивом, но вот в этом году мы сделали такой специальный спецпроект, который называется «Депортация крымских татар в документах». Он представляет собой такую стилизацию под вагоны на железной дороге, которыми вывозили крымских татар. И каждый вагон представляет собой отдельный документ,
в общей сложности от 13 апреля до 5 июля 1944 года и раскрывает какую-нибудь отдельную сторону депортации. О том, как готовилось, отчеты, которые посылались с места в Москву, телеграммы с указанием точного количества вагонов и числа депортированных. И заканчивается это специальным докладной Берии, который он представляет к наградам тех НКВДшников, которые депортировали крымских татар. Документы. Без комментариев, без оценочных суждений. Советские документы, которые позволяют увидеть, как на самом деле заранее, с очень глубокой подготовкой. Это отнюдь не было такое спонтанное решение. И самое главное, оно никак не было связано с расследованием каким бы то ни было преступлений, которые могли бы совершать крымские татары. Первый документ был подписан в тот момент, когда бои за Крым не закончились. Только Симферополь был освобожден, а Севастополь и Бахчисарай находились в руках немцев. Поэтому, казалось бы, как тут можно определить, виноваты крымские татары или нет? Уже тогда было принято решение о том, что крымских татар следует выгнать. Какой причиной на самом деле, да, стало? И только вот немного еще таких общих данных, которые, кажется, читатели Крым Реалии точно должны были уже впитать в себя, и, не знаю, слушатели нашего радио. И, в принципе, почему 18 мая, да, потому что именно тогда, вот там в 4 там, или в 4:30 утра, примерно так, пришли в дома крымских татар, дали там 15 минут, чтобы те собрали вещи. Дома были там и семьи, которые, например, не понимали русского языка, не понимали, что от них хотят. Или дети одни остались дома, потому что там родители пошли куда-то уже там на рынок по работе, куда-то еще. И вот и таким образом, да, этот такой первый эшелон был отправлен из Крыма. Если говорить вот ты говоришь о документах, да, если говорить о мотивах, то есть почему это было сделано. Если в документах видно, да, что это решение было принято до того, как было уже понятно о том, там, сколько предателей, условно и прочее. Также в своих материалах ты не раз не устаешь повторять о том, что не было среди крымского татара большего процента там, коллаборантов с немцами, чем в любой другой национальности. Да, это тоже важный момент. Да? Какой мотив был у Сталина для того, чтобы вот, совершить эту депортацию? Тут прежде всего надо подчеркнуть, что постановка вопроса, за что Сталин депортировал крымских татар, она является в корне неверной, потому что она оправдывает вот этот российский, советский, сталинский дискурс, как будто бы существовала причина, да, вина крымских татар, и за которую полагалось такое наказание. Правильно будет спрашивать, зачем Сталин депортировал крымских татар, и ответ на этот вопрос будет таков. Потому что вся политика Советского Союза, начиная с 1935 года и до начала 50-х годов, это политика массовой депортации народов с пограничных окраин. Как только у Сталина портились отношения с каким-нибудь иностранным государством, находившимся рядом на границах Советского Союза, или как только Сталин получал в свои руки какую-нибудь территорию пограничную, сразу же на ней начиналась зачистка. В 1935 году этот суровый такой перечень открыли корейцы, потому что Корея тогда была частью Японской империи, и с японцами отношения у Советского Союза испортились. И в конечном итоге в 1938-1939 году были военные конфликты. Также в 1936 году испортились отношения с Польшей и поехали осваивать Казахстан поляки. В 1939 году Западная Украина и Западная Беларусь. В 1940 году это сразу и Прибалтика, и Бессарабия с Северной Буковиной. И всякий раз, когда представлялся случай, вот тогда это и происходило. И оглядываясь, вот если там разложить карту и посмотреть на нее, с каких территорий они и когда были депортированы народы, становится абсолютно очевидно, что в начале, в конце 43-го, начале 44-го у Сталина возник превентивный план возможной будущей войны с Турцией за Черноморские проливы. И оба плацдарма, на которых могли вестись боевые действия, это Северный Кавказ и Крым, были подвергнуты вот таким превентивным зачисткам, чтобы внезапно лояльное население Турции не могло повлиять на ход этой войны. Если мы посмотрим на Северный Кавказ, то там подвергались депортации народы тюркские, но не кавказской языковой семьи. И так вот выборочно. Один народ депортировали, другой оставили. Третий депортировали, четвертый оставили. В Крыму пошли еще дальше. В Крыму депортировали в конечном итоге всех не славян.
и даже небольшая часть караимов, к которым никаких претензий не было, если они случайно попадали в депортацию, то их не возвращали. Оставили там, потому что такая была логика советской машины. И в конечном итоге за период с 41 по 44 год из-за сталинских действий вот вся вот эта вот палитра разнообразная крымских народов, она полностью исчезла. Немцы, итальянцы, крымские татары, армяне, болгары, греки, иранцы, турки, фактически никого не осталось. Остались только русские, украинцы и белорусы в небольшом количестве. Вот так вот Сталин практически уничтожил вот этот вот старый Крым, древний со всеми его традициями, потому что, как было написано в письме Берии к Сталину от 10 мая, нежелательно, чтобы крымские татары проживали на пограничной окраине Советского Союза. И вот эта вот фраза, она лучше всего характеризует подлинную причину депортации. Когда людей вывезли из их домов, в эти дома приехали другие люди. То есть вообще на все готовое. Посуда, вещи, наверняка там какие-то где-то сбережения запрятанные, там украшения хозяйства, прочее, да. Кого привезли, да, и как происходило вот это вот наполнение Крыма новыми другими людьми? Начнем с того, что согласно постановлению о депортации специальные комиссии должны были оценивать имущество, описывать имущество, чтобы потом формально по предъявлению чеков на такую же сумму крымские татары могли получить аналогичное имущество там, в местах ссылки. По факту же оказалось так, что крымских татар выселяли до того, как происходила оценка этого имущества. И в конечном итоге, опять же, 500 килограмм разрешалось на каждую семью. А теперь это формально. А теперь подумайте. 500 килограмм, когда они уезжали, когда их депортировали, да, якобы можно было взять. А теперь подумайте, что в этой семье нет взрослых мужчин, потому что они либо воюют на стороне советской армии, либо они отступили вместе с немцами, а подросшие, только вот подросших юношей уже успели забрать военкоматы. 6 тысяч таких отправились в специальные лагеря подготовки за Уралом, чтобы пополнить состав советских войск. И кто остается? Остаются старики, остаются женщины, остаются дети. Могли они в руках реально унести 500 килограмм? Нет, конечно. Поэтому кто сколько мог, у кого сколько было возможностей, 1, 2, 3 кулька с вещами, солдаты многих вводили в заблуждение, говорили, что достаточно будет взять еды и одежды на 3 дня. Многие думали, что их ведут на расстрел, и поэтому не брали с собой ничего лишнего. И, конечно, вот так это получалось, что основная масса этого имущества, не говоря уже там о скоте, да, остались все в Крыму. И потом, после того, как депортация завершилась, во второй половине мая, да, приходили специальные люди, описывали все это имущество, переходило на баланс. На самом деле продолжали деребанить вот крымско-татарское имущество до 1948 года. Передавали его из рук в руки, из подчинения в подчинение. А потом, вот уже в самом начале после того, как окончательно война завершилась, да, в 1945 году, и уже тогда начали задумываться над тем, как населить Крым. Почему это было необходимо? Потому что до войны в Крыму проживало, без малого 1 200 000 человек. А после войны, после 2 волн боевых действий, после Холокоста, после угона на работу астарбайтеров немцами, наконец, после депортации советских, которые происходили в 4 волны, в Крыму осталось чуть больше 400 000. То есть в 3 раза Крым опустел. Я не знаю ни одной другой такой территории в Советском Союзе, которая понесла бы такие колоссальные потери в живой силе. И вот после этого становилось понятно, что иначе никак. Нужно завозить. И первые, конечно, поехали из центральных областей России, кое-кто из центральных областей Украины. Были разнарядки на колхозы. И, скажем, там в 1951 году была настоящая рекламная кампания «Колхозники, переселяйтесь в богатую и плодородную Крымскую область». А по сути, люди, которые туда приезжали, они попадали, с одной стороны, да, на все готовое, им даже выплачивались подъемные, а с другой стороны, они оказывались в условиях, когда проводить традиционную сельскохозяйственную деятельность было совершенно невозможно, потому что не было привычки к вот этой вот полупустынной зоне. И многие возвращались назад. И КГБ недовольных пыталось даже отлавливать, потому что получается, что деньги-то на освоение они взяли,
А поселиться не поселились. Так что раз уж вы уехали, давайте возвращайте эти деньги. Вот такие вот были курьезы. Только в 60-е годы, когда наконец был завершен, первая очередь Северокрымского канала, тогда поток переселенцев стал настолько устойчивый, что удалось превысить отметку в населения довоенного Крыма. Без канала это было совершенно невозможно. И конечно, когда и в 1956 году, и в 1967 году советские власти издавали постановления, направленные на смягчение судьбы крымских татар, все равно в каждом из этих постановлений отдельным было пунктом, что никакого права вернуться у крымских татар нет, и никакого права на реституцию имущества у них тоже нет, и подавно. И эта проблема, положа руку на сердце, не решена до сегодняшнего дня. Правонаследник Советского Союза, Российская Федерация, не компенсировала потери, несмотря на то, что депортация была признана преступлением еще в 1989 году. Я боюсь утомить, но очень интересно Сергей рассказывает, но боюсь утомить такой вот подробный сразу. Да, давай мы еще немного поговорим о том, что сегодня происходит. Я напоминаю, что на сайте Крым Реалии есть живой блог, где вот все новости вокруг этой даты собраны. Мы с Сергеем Громенко еще продолжим наш исторический разговор, да, потому что факты, которые он озвучил, представьте себе, что, значит, историки для того, чтобы все это передать, одно дело рассказы из уст из семьи, в семью, которые происходили непосредственно с людьми, да, которых депортировали, с крымскими татарами. Другое дело — это факты, архивы, которые изучали историки просто десятилетиями. Вот мы, видите, имеем возможность не сидеть самостоятельно в архивах, изучать это все, а послушать историков, людей, которые готовы об этом рассказать. Надо отметить по новостям, что вот во Львове почтили 75-ю годовщину депортации крымско-татарского народа. Там прошел митинг «Реквием». Это, то есть, вот, да, одна новость. В Симферополе, надо сказать, что 18 мая высадили 3000 цветов у памятного знака жертвам геноцида крымских татар. Также в Киеве прошел автопробег ежегодный, также в память геноцида крымско-татарского народа. Ну вот сейчас, напомню, мы находимся на Майдане Независимости в центре Киева, и сейчас тут с минуты на минуту начнется митинг «Реквием» в эту дату. Предлагаю вам осмотреться по сторонам, потом мы продолжим наше общение с теми, кто пришел на этот митинг, и также мы, конечно же, еще поговорим об истории и о современной ситуации в Крыму. Лучше половина дома. Царский указ, в котором написано, что
Подожди, что ты тут делаешь? Что хочу? Не можешь. Да, богато раз. Еще хочу. Мы во время этого стрима будем, безусловно, показывать, что происходит сейчас на Майдане Независимости, но и в то же время, я думаю, что важно, если вы не следили за новостями, да, какие заявления и что вообще да, звучало за этот день. Ну, президент Украины Петр Порошенко заявил, что Верховная Рада Украины должна внести изменения в Конституцию Украины о крымско-татарской автономии в составе независимой Украины. Далее цитата: «Должно быть завершено законодательное закрепление неотъемлемого права крымско-татарского народа как коренного народа Украины на самоопределение в составе независимого украинского государства». И вот конец цитаты, да, это заявил Петр Порошенко. По его словам, 5 лет подряд крымско-татарский народ, цитата, лишен возможности свободно, без притеснений чтить память жертв геноцида крымско-татарского народа в оккупированном Крыму, конец цитаты. Я напомню, что сегодня, также в Киеве, вот несколькими часами ранее, в 15:00, был на ВДНХ такой вот, собственно, да, такое мероприятие, где как раз выступал президент, тоже была такая встреча, это концерт «Реквием» к 75-й годовщине депортации крымских татар. Его закрыла Джамала, певица крымско-татарского происхождения, с песней, известной на весь мир, 1944. Ну и, конечно, после этого выступления гости, безусловно, аплодировали стоя. Надо сказать, что эта дата важна не только для Украины, не только для Крыма, но также для мира. Вот, например, министр иностранных дел Чехии тоже поддержал крымских татар, осудил аннексию Крыма. В общем, написал он также об этом вот в Твиттере. Потом, да, то есть со всего мира буквально вот какие-то публичные реакции, да, официальные заявления в соцсетях, они звучат. И на самом деле, да, также надо отметить, что подконтрольной России крымские власти проводят в различных регионах Крыма разные мероприятия, посвященные этой дате. Ну вот сценарий один и тот же, как сообщает корреспондент Крым Реалии, это возложение цветов к памятным знакам, митинги и молитвы в мечетях. В Керчи 18 мая представители крымско-татарского народа, студенты и школьники возложили цветы к памятному знаку против жестокости и насилия, установленному на привокзальной площади железнодорожного вокзала. Там также помолились о невинно погибших во время депортации 1944 года и, собственно, да, в мечетях это случилось. Ну, интересно, да, что, например, представители администрации города Керчь на этих мероприятиях не выступали, но они ограничились действием возложения цветов к памятнику. В Армянске память погибших почтили минутой молчания у памятного знака, установленного там на 50-ю годовщину депортации. В Симферополе цветы возлагали сначала на привокзальной площади, затем у мемориала жертвам депортации возле Ботанического сада. И, собственно, в Ялте митинги, молебны на автовокзале и у мемориала жертвам депортации были, да, на том месте, откуда вот в 1944 году и случилась депортация из Ялты.
Вот так коротко о том, что происходило в Крыму. Важный момент. Вот видим, что люди собираются, людей все больше. Объявлено это мероприятие, митинг «Реквием» был объявлен на 18 часов. Видим, что вот уже 18:30 люди приходят и приходят. На этом деле на различку поставим. Давайте я сходив якусь 1000 другу знайти. Не, ну я видел, но я... Причем в отличие от всех вот этих полномочий, Very good. Can you say words because we have broadcasting for our History. Сейчас мы пообщаемся, если у возможность, с Фрэнсисом Фукуямой. Это человек, политический экономист и американский философ. Вот он сегодня в Киеве, да. Спросим его, почему он сегодня здесь, да, что его мотивировало прийти на этот митинг. Мы видим, что очередь к иностранному гостю на этом мероприятии, дождемся ее. Кстати, мы находимся вот рядом со сценой, где сейчас и начнется митинг «Реквием». Там видим, что есть представители Меджлиса крымско-татарского народа, Рифат Чубаров, вот Ильми Умеров, Гаяна Юксель, значит, все здесь. И сейчас мы, конечно же, будем транслировать все, что будет звучать с этой сцены на Майдане Независимости. Так, so, Francis, few words. Yes, Francis, can you tell why you came here today? I am in Ukraine in order to teach a course, a Leadership Academy for Development course this week, but I'm also very happy to be here on Crimean Tatar Remembrance Day because I think it's very important that the world not forget what happened to the Crimean Tatars, both historically in 1944, but also today when they're deprived of their own homeland. So a little bit I will translate. Фрэнсис Фукуяма говорит, что он приехал сюда преподавать, да, в Киев. И, конечно же, так как он находится в Киеве, он не мог пропустить эту дату, потому что и для мира, как он говорит, это важная дата депортации крымского народа 1944 года. И я сейчас спрошу, действительно ли в мире знают, да, об этой дате? И на самом деле это тоже очень важный момент. So, Francis, in the world, is it like new information about deportation? I mean, after annexation, yes, because in Ukraine, after annexation 5 years ago, we know more about Crimean Tatars. Yes, this is true. So, in the whole world, do people know about this? What reaction? You know, I'm afraid that in the larger world, in the United States, this is not a very well-known story. I knew about it for many years because I wrote my PhD dissertation about Russian foreign policy, but that's why I think this kind of event is important to make it better known among the outside world. Да, безусловно, Фрэнсис говорит, что он писал диссертацию на эту тему, поэтому он знает, но, конечно же, например, в Соединенных Штатах Америки это там не то, чтобы там, да, суперизвестный факт. But Francis, as we see in Ukraine, yes, after annexation 5 years ago, we know more. Yes, can we say that in the whole world, after what happened like a few years ago, yes, we know more about the history? I think it's definitely true that the Russian annexation did make people aware of Crimea and the history of the people that live there. So in that sense, yes, definitely, there's more knowledge. Thank you very much. Thank you very much. Фрэнсис Фукуяма, вот, да, я задала вопрос, действительно ли, как это чувствуется в Украине, что после аннексии в 2014 году
в Украине начали больше знать и понимать об истории, да, ну вот как парадоксально, но так и есть. Но да, он подтвердил, что действительно и после тех событий, которые вот с нами случились буквально несколько лет тому назад, конечно же, и в мире стали больше говорить об этом. Это такой, знаете, непрямой прям перевод, поэтому я знаю, что многие из вас, кто владеет английским языком, я так очень вкратце, я не переводчик онлайн, но саму суть передала. Мы сейчас видим, что спикеры готовятся к тому, чтобы начать этот митинг-реквием, и на самом деле, да, важно сказать, что это правда. Да, и с каждым годом внимание, возможно, благодаря тому, что в Украине больше тому внимания, мы видим, что президент Петр Порошенко этому уделял много внимания, мы видим, что избранный президентом Украины Владимир Зеленский сделал свои заявления. Сейчас начало митинга реквиема, поэтому предлагаю вам посмотреть. Шановні співвітчизники, співгромадяни, шановні учасники всеукраїнського жалобного мітингу пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Сайгалова Тандашлар. 75 років тому, 18 травня 1944 року, комуністичним режимом колишнього СРСР було скоєно злочин проти людяності, що мало на меті знищення кримськотатарського народу, корінного народу Криму. У ході тотальної депортації зі своєї батьківщини і внаслідок нелюдських умов у місцях вигнання кримсько-татарський народ втратив 46% своєї чисельності. Десятиріччя вигнання, що супроводжувалося обмеженням прав і заборон в політичній, культурній, соціальній і мовній сферах, завдали непоправної шкоди розвитку кримсько-татарського народу, одного з самобутніх народів людської цивілізації. Сьогодні ми зібралися в центрі столиці України на Майдані Незалежності, щоб вшанувати пам'ять жертв депортації корінного народу Криму, висловити свою солідарність нашим братам і сестрам в окупованому Криму, привернути увагу міжнародної громадськості до трагедії кримських татар і продемонструвати країні-окупанту нашу згуртованість і рішучість боротися за свої права. Оголошую всеукраїнський жалобний мітинг пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу відкритим.
надається муфтію Духовного управління мусульман Автономної Республіки Крим Айдеру Рустамову. Я вітаю всіх згідно нашої традиції. Селям алейкум. Я буду молитися рідною мовою, зачитав першу суру з Корану Аль-Фатиха. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah'ım ya Rabbi, bütün ecdadlarımızı sürgünlükte ölgen analarımızı, babalarımızı, ecdadlarımızı rahmet eyle ve mağfiret eyle ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim, bu Fatiha sevabını okuyan suresinin onların ruhlarına vasıl eyle ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim, şu mübarek günlerge bizge nasip eyle ki senin sözünden hiç ayırmamağa, senin emirlerini yerine getirmeye, senden korkmağa bizge nasip eyle ki cennetke kavuşuyuz ya Rabbi. Ya Rabbi, Subhanakallahumma ve bihamdik la ilahe illa estağfirukallah ve etûbü ileyk. Bir iki söz aytmak isteyeyim çünkü bizni Kırım'da da seyir eteler. Bugün bizim için tek matem konu değildir. Bugün bizim için kureş ve mücadele konudur. Eğer de düşmanımız büyük olsa demek ki hedeflerimiz de büyük. Eğer de musibetlerimiz büyük olsa demek ki Allah bizni sever. Çünkü bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu böyle anlattı. Ve inşallah hiç şüpheniz olmasın, galibi bizde olacak. Çünkü mazlumun ve Allah'ın arasında dualarının perdesi yoktur. Allahu Teala dualarımızı kabul eder inşallah. Subhanakallahumma. Teşekkür ederim Сайгал Муфтій. Дякуємо Муфтію. До мікрофону запрошується людина, яка була ініціатором ухвалення постанови Верховної Ради України про визнання депортації кримськотатарського народу геноцидом, народний депутат України Микола Княжицький. Будь ласка. Ви знаєте, приємно бачити тут разом стільки синіх і жовтих кольорів, які об'єднують українців і кримських татар. І сумно, що ми бачимо ці кольори в День пам'яті. Сумно, тому що те, що пережили кримські татари в ХХ столітті, це справді унікальна трагедія серед багатьох народів, які зазнали трагедій на території сучасної України. Геноцид українців під час Голодомору, Голокост, який пережили євреї, виселення українців, яких 500 тисяч виселили з території Західної України лише з 44 по 47 рік, виселення сусідніх балтійських народів, які сьогодні відзначають 70 років з тієї жахливої трагедії з Естонії, Литви і Латвії. Все це жахливі трагедії. Але жоден народ не зазнав такої трагедії, як кримсько-татарський. Тому що всіх представників цього народу буквально за лічені дні вивезли з рідної землі. Тому що половина народу загинула під час цього геноциду. Тому що досі так мало людей замислюються над тим, яка це жахлива трагедія. Тому що для багатьох кримських татар ця трагедія, на жаль, продовжується в окупованому Криму. Очевидно, все, що відбувається зараз, ця жахлива трагедія, те, що кримські татари не можуть вільно жити на своїй землі, не можуть мати на своїй землі вільної кримсько-татарської автономії. Я бачу тут цей прекрасний плакат, який про це говорить. В усьому цьому є і наша вина, українців. Тому що, повернувши кримських татар на свою рідну землю, що було
в умовах ще Радянського Союзу, пострадянського періоду, я вважаю величезним досягненням. Ми не забезпечили вільного розвитку кримсько-татарського народу на своїй землі. Наслідок маємо. Наслідок – анексія Криму. Ми не забезпечили правильного засудження тих катів, які знущалися над кримсько-татарським народом і продовжують знущатися зараз. Маємо наслідок – російсько-українська війна. Ми не забезпечили в думках кожного українця усвідомлення цієї трагедії і бажання кожного підтримати кожного кримського татарина, підтримати кримсько-татарський народ. Наслідок та невизначеність, в якій продовжує існувати Україна. Попри справді всі наші величезні успіхи, яких ми досягли за 5 років. Ми маємо це усвідомити. Ми маємо разом побудувати сильну європейську Україну з сильною кримсько-татарською автономією, з сильним розвитком української мови, мов корінних народів, кримсько-татарської мови і культури. Я вірю, що це буде. Слава Україні! Слава кримським татарам! Дякую, пане Микола. Боротьба не може відбуватися без освіти. Тому до мікрофону запрошується ректор Таврійського національного університету Володимир Казарин. Дорогие друзья, от имени преподавателей, сотрудников, а самое главное, от студентов Таврического национального университета, я рад всех нас приветствовать на этом замечательном мероприятии, потому что сегодня мы отмечаем юбилей, 75 лет этих трагических событий. Коллаборантами и врагами объявили народ, который дал больше всего героев Советского Союза из всех крымских общин – 8. Объявили народ, который дал больше всех полных кавалеров солдатской славы – 7. И который дал единственного дважды героя Советского Союза, который должен был стать трижды героем, но отклонили третье представление – Ахмедхана Султана. Понятно, что на самом деле за этой депортацией скрывалась этническая зачистка региона. Вслед за крымскими татарами отправили болгар, отправили армян, отправили греков. Нужно было зачистить эту территорию для определенных имперских замыслов, которые они тогда вынашивали. Я хочу сказать, что крымские татары всем нам подают пример, как нужно защищать свою землю. Вспоминайте, когда приближались события 2014 года, Путин знал, что есть человек, с которым он, если договорится, у него все получится. Если не договорится, не получится ничего. Он не искал встречи с президентом Украины, он не искал встречи с премьер-министром Украины, он не искал встречи со спикером Верховной Рады Украины. Он через Шаймиева, помните, тогда договаривался о том, чтобы встретиться с лидером крымско-татарского народа. И состоялся разговор, в ходе которого, говоря на языке религии православия, шайтан искушал Мустафу, говоря ему о тех привилегиях, которые он готов дать, все остальное, что он готов дать. Ему нужно было его уговорить. Ничего из этого не получилось, и Мустафа в лицо ему сказал «нет». И вот сегодня это сопротивление, которое они оказывают, молчаливое сопротивление, которое особенно до бешенства доводит их всех, потому что они молчат, но в глазах у них написано, что они не согласятся никогда. Вот сегодня они за всех, за нас, за Украину, за весь народ, там этот тяжелый труд совершают. Потому что с нападения на Крым началась Донбасская трагедия и все остальное. Я хочу сказать, что мы должны низкий поклон отдать нашим братьям и осознать, что у нас всех есть перед ними большой долг. Сегодня об этом уже было сказано. Давайте об этом будем помнить и долг этот им вернем. Спасибо, Владимир Павлович. Слово надається муфтію Духовного управління мусульман України УММА Саїду Ісмагілову. Будь ласка. Ассаляму алейкум, мир вам, шановні брати і сестри, шановні українці і кримські татари. Зараз на центральній площаді Києва, нашої столиці нашої України, ми зібралися, щоб шанувати пам'ять жертв трагедії, жертв геноциду. Сьогодні 75-та річниця
геноциду кримсько-татарського народу. І ми в своїх молитвах маємо згадати всіх тих, хто загинув внаслідок цього безлюдяного, жахливого акту насильства по відношенню до цілого народу. Тож в своїх молитвах ми сьогодні, під час священного місяця Рамадан, згадуємо всіх наших братів і сестер, всіх мусульман кримських татар, які стали жертвами цього сталінського насилля. І це насилля, на жаль, продовжується. В Криму не дозволяють зібратися мусульманам, кримським татарам, щоб вони молитвою, читанням священного Корану вшанували пам'ять своїх отців, батьків, дідів. Тобто продовжується ця окупація і цей тиск на кримсько-татарський народ. Тож ми маємо тут, у Києві, продемонструвати нашу підтримку всім тим, хто залишився у Криму. Ми маємо помолитись за них, за всіх, хто загинув, і за тих, хто зараз підвергається утискам в окупованому Криму. Ми маємо підтримувати їх всім, чим можемо. І я вірю в те, що наступить день, коли ми з вами увійдемо вже звільнений Крим і відзначимо всі наші свята, всі наші святкування, День Незалежності України, День депортації кримсько-татарського народу. Всі свята ми будемо святкувати у вільному українському Криму. І благаю Всевишнього Господа, щоб він благословив Україну, щоб він благословив мусульман кримських татар, українців, всіх нас з вами, щоб мир і свобода запанували в усій Україні і були звільнені окуповані території. Амінь. Дякую, пане Ісмаїл. До мікрофону запрошується голова партії «Зелених» Кононов Віталій. Мераба, джемат. Прийміть, я тут для того, щоб виразити свою шану і повагу до кримсько-татарського народу від партії «Зелених України». Ви знаєте, коли ми говоримо про 44-й рік, коли ми говоримо про те, які утиски мала в новітній історії кримсько-татарський народ, ми забуваємо, що це все почалось набагато давніше. Кому заважає кримсько-татарський народ? Хто хоче стерти пам'ять кримсько-татарського народу? Хто хоче змінити історію? Хто пам'ятає, що насправді кримсько-татарський народ – прямий нащадок Золотої Орди? І, звичайно, це людям, які сьогодні на заході і півночі нашої країни скрегочуть зубами, вони розуміють, що поки є кримсько-татарський народ, їхня історія неправильна. І тому ми мусимо пам'ятати про те, що наші предки, ваші предки колись були дуже славним народом, про якого знала вся Європа і весь світ боявся. І тому ми мусимо це пам'ятати, ми мусимо це зберегти, оцю історію, і донести до своїх нащадків, що ви гордий народ, у вас є прапор, у вас є гімн. І в мене є мрія. Я хочу поїхати в Крим, в мене там є священне дерево, якому я завжди молився, їздив кожен рік. І є місце, я не можу туди поїхати. Я знаю, що і у вас є мрії. І я зараз цю мрію назову. Не думайте, що це якась провокація, але я знаю, що ви хочете, щоб ваша батьківщина була незалежна. А Європа не може бути без незалежного Криму. Я цього вам бажаю, і хай вам Бог допомагає. Дякую. Дякую, пане Віталію. До мікрофону запрошується активіст міжнародного руху за деокупацію Криму і солідарність з кримсько-татарським народом Liberate Crimea Пархоменко Сергій. Дорогі брати і сестри, я низько схиляю голову в пам'ять про жертв геноциду кримсько-татарського народу. Ми зробимо все, щоб ніколи не повторити, а всі, хто організував і хто покриває цей злочин, були притягнуті до кримінальної відповідальності. Сьогодні і завтра ми означаємо дуже сумні дати. Сьогодні 75 років депортації кримсько-татарського народу з Криму. Завтра День пам'яті жертв політичних репресій. І насправді те, що відбувається зараз в країні, може завершитися тим, що через рік ми будемо
мати реванш проросійських колаборантів, які вже зараз хочуть заглушити нашу пам'ять. 21 травня Конституційний суд України буде розглядати подання щодо неконституційності декомунізації, а це означатиме, що якщо ухвалять неконституційну декомунізацію, то злочинці, які організували геноцид, які організовували в депортацію кримських татар, голодомор і репресії, вже не будуть злочинцями за нашим законодавством. Ми не повинні цього допустити. Наша боротьба триває не тільки в окупованому Криму. Наша боротьба триває тут, в Україні, в Києві, і вона також триває за кордоном, де наші активісти, кримські татари, українці діаспори, українці, які виїхали на заробітки, проводять акцію «Кандидат в Європарламент, скажи, чий Крим», де ми вимагаємо всі партії, які висувають кандидатів на виборах в Європарламент, який незабаром там відбудеться, сказати чітку позицію, як вони ставляться до окупації Криму, як вони ставляться до відновлення територіальної цілісності України, як вони ставляться до питання вирішення проблем з порушенням прав людини в Криму і захистом прав кримсько-татарського народу. Я закликаю всіх, тут є народні депутати України, тут є багато активістів, експертів. Підключайтеся. Хай в Європі теж говорять, хай не забувають, що Крим окуповано. Хай знають, що ми не полишимо цю боротьбу. Наш голос має всюди лунати по світу. Дякую всім, хто вшановує, хто пам'ятає і хто бореться за історичну справедливість, відновлення її. Слава нескореному народу кримських татар, слава Україні! Крим – це Україна! Дякую, пане Сергію. Зараз до мікрофону запрошується дисидент Ігор Козловський. Брати і сестри, ми зібралися тут в сумний день, в цей травневий день, коли 75 років тому був здійснений злочин. Злочин, який став катастрофою для кримсько-татарського народу, але він його витримав. Зараз повторюються такі події. Ми знаємо, що кримсько-татарський народ страждає, але він бореться. І ми боремося поруч. Я вже недавно казав, що в ці травневі дні я відчуваю себе кримським татарином. Відчуваю, тому що біль цього народу – це і моя біль. Я знаю, що таке окупація, я знаю, що таке тортури, катування, я знаю, що таке підвали і в'язниці. Я знаю, що дуже багато зараз кримських татар страждає, але вони не скорені. І ці дні ми не тільки пам'ятаємо про них, ми знаємо, що в нашому майбутньому буде кримська автономія, кримсько-татарська автономія. І ми знаємо, що прапор кримських татар, він буде майорити над Кримом. І ми всі разом будемо святкувати такий день, який буде називатися День звільнення, День розбудови нової України разом з Кримом, разом з Донбасом. І слава Україні! Слава кримським татарам! Дякую. Дякую, пане Ігор. Слово надається голові Меджлісу кримськотатарського народу, народному депутату України Рифату Чубарову. Передо мною зараз виступав професор Козловський. Щоб ви знали, Крим уже був окупований у 2014 році. І 18 травня 2014 року він зі своєю командою, вони виходили на площу в Донецьку, по якому вже бігали бандити з автоматами. Я з цього розпочинаю свій виступ, щоб сказати всім вам, тим, хто тут зібрався, за те, що ви відгукнулися на заклики кримських татар, за те, що ви відчуваєте в своєму серці біль кримсько-татарського народу, за те, що ви в такий спосіб підтримуєте кримських татар і українців, які зараз знаходяться, живуть на своїй землі, але окупованому Російською Федерацією. Коли мене запитують, що ми можемо робити для того, щоб допомогти тим людям, які зараз в Криму, які очікують на повернення української держави, які думають, якого дня буде відновлено суверенітет української держави. Я завжди говорю, та хоча б просто кажіть їм приємні слова. Скажіть їм, що
ви чекаєте на той день, коли ви до них приїдете у вільний, звільнений від російських окупантів Крим. І що ви разом з ними будете будувати українську державу і на кримській землі. Тому що ви підтримуєте право кримсько-татарського народу на самовизначення у складі української держави у формі національно-територіальної автономії. кажіть все те, що люди хочуть чути тут на материку, кажіть те тим, які в Криму окупованому. Бо люди всі, наші люди, громадяни України, кримські татари, українці, вони всі вже настільки усвідомили, що їхнє життя, воно може розвиватися в умовах незалежної української держави. Я сьогодні, виступаючи на політичному реквіємі, говорив про те, що здавалося б, що біль з часом має стихати, що будь-яка рана, яка була страшна для людини або цілої нації, ця рана з часом затягується і люди заспокоюються. Це, очевидно, правда, але не в нашому випадку. В новітній історії кримсько-татарського народу це поки не відбувається, оскільки те, що було в 1783 році, те, що коли відбулася перша окупація Криму, те, що сталося 18 травня 1944 року, коли цілісний народ був тотально депортований зі своєї землі. І просто подумайте, майже півстоліття насильно утримувався в місцях вигнання. Йому заборонялося повертатися на свої землі. Багато, тисячі родин поверталися, їх знову і знову викидували з Криму. І 5 років тому знову страшна біда прийшла знову з Росії, з Москви. Отже, бачите, як в нашій кримсько-татарській історії, кримській історії, все зло і ненависть, воно завжди приходить з однієї сторони. І цією стороною є Росія і є Москва. Це правда, це так і є. І ми теж будемо з цього виходити. Дорогі друзі, я хочу, дякуючи вас, обов'язково подякувати тим десяткам тисяч українців, кримських татар, які сьогодні виходили на площі багатьох міст і селищ України. Це було і буде ще, заходи будуть в Одесі, Миколаєві вчора, Мелітополі, в Херсоні сьогодні були такі масові і дуже помітні події. Була відкрита стеля у парку, який 5 років на 70-річчя депортації був посаджений. В Генічеському районі, Новоолексіївці, в селищі, повсюди збиралися люди, а в Львові. Отже, я зараз не здатний всіх згадати, але тут ще доєдналися десятки організацій української і кримсько-татарської діаспор в різних європейських країнах. Вчора це було в Канаді, сьогодні в Сполучених Штатах. І, як я вже казав, в Латвії, в інших Балтійських країнах. Отже, повсюду підтримка кримсько-татарського народу, воно обов'язково пов'язується, і воно вже настільки взаємопоєднано з підтримкою української держави. Отже, відновлення прав кримсько-татарського народу, звільнення Криму від російської окупації, воно обов'язково розглядається через призму підтримки української держави, через сприяння Україні повної інтеграції її в Європейський Союз і в НАТО. Я хотів би особливо подякувати нашій організації кримсько-татарській і знову разом з українськими організаціями Туреччині, в Стамбулі, в Анкарі, десятках міст Туреччини вчора, сьогодні
проходять такі заходи. І особливо я хочу відмітити нашу українську дипломатію. Це, знаєте, це дуже помітно, коли дипломатія дійсно вона стоїть на службі народові, в даному випадку частини невід'ємної української політичної нації, як кримськотатарський народ. Хочу сказати, що по всіх тих заходах, які проводяться за кордоном, українські посли, аташе, інші дипломати приймуть участь і допомогу. І те, що я ще хочу сказати, спасибі дипломатам, вчора постійний представник України в Організації Об'єднаних Націй, посол Єльченко, вручив генеральному секретареві ООН для розповсюдження в Організації Об'єднаних Націй в якості офіційного документа звернення Меджлісу кримсько-татарського народу всім країнам, парламентам, урядам країн, членів ООН щодо визнання ними депортації кримсько-татарського народу як факту геноциду кримсько-татарського народу. Ми дякуємо всім тим, хто в такий спосіб підтримує кримсько-татарський народ, який знаходиться в умовах російської окупації, тих, хто підтримує Крим, тих, хто виходить з того, що без звільнення Криму, без повернення його під суверенітет української держави дуже важко собі уявляти, як буде розвиватися Україна. Дорогі мої друзі, я хочу завершити свій виступ ще однією такою думкою. Я це ношу в собі другий день. Я не знаю, що як висловити, але просто зараз поділюся, а потім з моїми колегами, членами Меджлісу кримсько-татарського народу. Якщо хочете, хтось з вас, якщо захоче, давайте думати, як реалізувати цю думку. От вчора-позавчора в Кабінеті міністрів Ради Європи відбулися події, які є для нас такими, що уявляють виклик для України. Кабінет міністрів Ради Європи прийняв рішення, яке може відкрити дорогу для відновлення повноважень російської делегації ПАРЕ. Ви знаєте, що зараз ця делегація призупинена в своїх повноваженнях. І мені дуже дістали деякі мотивації. Як сказав міністр закордонних справ Німеччини, про те, що, мовляв, дуже важливо, щоб Росія була серед нас, і дуже важливо, щоб російські громадяни, я цитую, мали би можливість звертатися в Європейський суд по правах людини. Бачите, яка мотивація? Для деяких західноєвропейських політиків важливо, щоб російські громадяни мали можливість звертатися в Європейський суд по правах людини, аби захиститися від свого власного уряду. Але, вибачте, виникає питання, а чому ці громадяни допускають такий уряд до правління? І отже, я думаю, а можливо нам тоді пропонувати декотрим міністрам західноєвропейських, деяким міністрам західноєвропейських країн, які думають, що дуже важливо, щоб громадяни Росії мали доступ до Європейського суду з питань прав людини. Давайте ми їм пропонуємо приїхати до України цим міністрам, стати разом з нами, з кримськими татарами, з українцями, і разом з нами пішки перейти адміністративний кордон на Чонгарі, Каланчаку, на Чаплинці. Бо якщо дуже важливі права громадян Росії звертатися до Європейського суду, чому не важливі права оцих всіх українців, в тому числі кримських татар, вільно переміщатися по своїй країні, щоб бути в себе вдома? Я думаю, що ми це оформимо пропозицію. Хай приїжджають ці міністри, ми стаємо колоною на кордоні і йдемо пішки додому, до свого дому.
але які контролюються Росією, яку вони тягнуть до Ради Європи. Ми, як українська держава, маємо зробити все для того, щоб Росія правдами, неправдами, щоб вона знову не змогла хитрувати. Росія, як держава-агресор, має бути примушена до того, щоб вона пішла геть з українських земель. І поки цього не буде, жодних діалогів з Російською Федерацією на предмет того, як захищати права громадян Росії. Права громадян України, права кримськотатарського народу для нас є найважливішими, тим більш правда на нашому боці. Отже, дорогі мої, я хочу подякувати ще раз, щиро, за те, що в такий день ви відкинули всі свої важливі справи, аби для того, щоб сказати тим людям, які зараз в Криму, кримським татарам, українцям, які ждуть на Україну, сказати: ми з вами, тримайтеся, ми прийдемо, ми обнімемося, ми будемо разом. Слава кримськотатарському народові, слава Україні! Дякую, Ліпатага. Шановні учасники жалобного мітингу, я пропоную підтримати кримських татар, підтримати наших громадян в окупованому Криму і разом скажемо «Мілет! Вєтан! Крим! Меджліс! Мілет! Вєтан! Крим! Меджліс! Мілет! Вєтан! Крим! Меджліс! Слово для зачитування резолюції жалобного мітингу надається Ельвірусу Герману. Резолюція всеукраїнського жалобного мітингу в пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. 75 років тому, 18 травня 1944 року, на підставі рішень Державного комітету оборони СРСР, кримсько-татарський народ був підданий тотальній депортації зі своєї історичної батьківщини – Криму. В ході Чекійської операції у віддалені райони Узбекистану, Казахстану та Російської Федерації було депортовано понад 200 тисяч кримських татар, більшість з яких становили жінки, діти і люди похилого віку. У місцях спецпоселень кримських татар використовували на важких виснажливих роботах, включаючи шахти, лісоповали, будівництво іригаційних каналів. За різними оцінками, лише у перші роки вигнання внаслідок голоду, масових захворювань, знущань і каторжних робіт в місцях спецпоселень померло більше 46% кримських татар. Період насильницького утримання кримських татар у місцях вигнання і заборони їм повертатися і проживати на своїй історичній батьківщині в Криму тривав до листопада 1989 року. Насильницьке виселення кримсько-татарського народу з території його історичного проживання, навмисне створення у місцях спецпоселень життєвих умов, що призвело до масових смертей кримських татар, особливо дітей і жінок, обмеження елементарних засобів для існування, заборона протягом десятиліть повертатися і оселятися в Криму на історичній території формування кримсько-татарського народу, цілеспрямована мовна та культурна асиміляції за міжнародним правом мають всі ознаки геноциду. Четверта сесія 4-го Курултаю кримсько-татарського народу від 9-11 грудня 2005 року визнали депортацію 18 травня 1944 року геноцидом. Постановою від 20 травня 2014 року номер 1140 про заяву Верховної Ради України щодо гарантії прав кримсько-татарського народу у складі української держави, Верховна Рада України визнала кримсько-татарський народ як корінний народ України та гарантувала захист та реалізацію невід'ємного права кримсько-татарського народу на самовизначення у складі суверенної незалежної України. Постановою Верховної Ради України від 14 травня 2015 року номер 412 про звернення Верховної Ради України до Організації Об'єднаних Націй, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, Парламентської асамблеї ОБСЄ
світових лідерів та всіх членів міжнародного співтовариства щодо засудження прав і свобод кримсько-татарського народу, Верховна Рада України звернулась до міжнародного співтовариства засудити насильницьку депортацію кримських татар, здійснену комуністичним режимом СРСР 18 травня 1944 року. Постановою Верховної Ради від 12 листопада 2015 року номер 792 про визнання геноциду кримсько-татарського народу Верховна Рада України визнала депортацію кримських татар з Криму у 1944 році геноцидом кримсько-татарського народу. Одночасно Верховна Рада України заявила, що системний тиск на кримсько-татарський народ, репресії громадян України за національною ознакою, організації етнічно і політично вмотивованих переслідувань кримських татар, їхніх органів, таких як Меджліс кримсько-татарського народу, Курултай кримсько-татарського народу, на тимчасово окупованій території України з боку державних органів Російської Федерації, починаючи з дати початку тимчасової окупації, є свідомою політикою етноциду кримсько-татарського народу. 9 травня 2019 року Сейм Латвійської Республіки ухвалив заяву з нагоди 75-річчя депортації кримських татар владою СРСР, у якої визнав депортацію 1944 року геноцидом кримсько-татарського народу. Станом на середину травня 2019 року у окупованому Криму 102 політичних в'язнів та переслідуваних, з яких 72 кримські татари. Етаповано на територію Російської Федерації 58 політичних в'язнів, 44 з яких представники кримсько-татарського народу. 170 дітей залишилось без повноцінної батьківської опіки. За 5 років з початку окупації жертвами насильницьких зникнень стали 18 осіб, місце знаходження яких досі невідомо. Серед них 14 кримські татари. Загинуло 18 осіб, серед яких 13 представники кримсько-татарського народу. Отже, ми, учасники всеукраїнського траурного мітингу пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу, проведеного 18 травня 2019 року у Києві, висловлюючи скорботу по жертвам геноциду кримсько-татарського народу, усвідомлюючи свою відповідальність за майбутнє кримсько-татарського народу, української держави, включаючи Автономну Республіку Крим і місто Севастополь, спираючись на рішення Генеральної асамблеї ООН, Європарламенту, Ради Європи, ОБСЄ та інших міжнародних організацій, якими засуджується тимчасова окупація Російської Федерації частини території України, а саме Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, і підтверджується невизнання її анексії, а також виходячи з неодноразових заяв та звернень Верховної Ради України щодо гарантій прав кримсько-татарського народу в складі української держави, схвалених відповідними постановами Верховної Ради України, усвідомлюючи, що визнання світовою спільнотою факту геноциду кримсько-татарського народу відповідно до Конвенції ООН про запобігання злочину геноциду та покарання за нього свідчитиме не тільки про відновлення історичної справедливості, але й слугуватиме недопущенню у майбутньому вчинення подібних дій щодо кримсько-татарського або будь-якого іншого народу. Наполягаючи на тому, що саме надання Криму статусу національно-територіальної автономії на основі реалізації кримсько-татарським народом свого права на самовизначення у складі української держави сприятиме деокупації Криму і відновленню державного суверенітету України на Кримському півострові. Звертаємося до парламентів країн-членів ООН, наслідуючи приклад Сейму Латвійської Республіки, визнати депортацію кримсько-татарського народу 1944 року актом геноциду кримсько-татарського народу. Закликаємо міжнародні організації, насамперед Організацію Об'єднаних Націй, Європейський Союз, Раду Європи, ОБСЄ, а також всіх світових лідерів і визнаних громадських діячів докласти рішучих зусиль для невідкладного дотримання Росією норм міжнародного права і звільнення нею окупованих територій України, включно з Кримом.
Вважаємо за необхідне створення міжнародного трибуналу для судового переслідування посадових осіб Російської Федерації, відповідальних за вчинення військової агресії проти України і тимчасової окупації Криму, що призвели до серйозних порушень міжнародного гуманітарного права. Вимагаємо від Президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів України застосування ефективних заходів, спрямованих на надання правової допомоги політв'язням та підтримку їхніх сімей, забезпечення прав і свобод громадян України, які проживають у тимчасово окупованому Російською Федерацією Криму. Вважаємо неприпустимим подальше затягування із внесенням змін і доповнень до розділу 10 Конституції України Автономної Республіки Крим, спрямованих на реалізацію кримсько-татарським народом невід'ємного права на самовизначення на своїй історичній території в складі української держави. Схвалено учасниками всеукраїнського жалобного мітингу, проведеного 18 травня 2019 року, Київ, Майдан Незалежності. Шановні учасники жалобного мітингу, прошу проголосувати за текст резолюції. Хто за, прошу проголосувати. Дякую, одностайно. Кримсько-татарський прапор розміром 3 на 4,5 метра протягом 9 місяців подорожує по всьому світу. Акція «Об'єднаний прапором Liberate Crimea» відбулася сьогодні у самому центрі Рима, біля Колізею, за участі активістів української громади та співробітників Посольства України. Кампанія «Об'єднаний прапором Liberate Crimea» проходить з закликом до деокупації півострова, відновлення територіальної цілісності України та повної реалізації колективних прав кримсько-татарського народу. 9 травня Сейм Латвійської Республіки ухвалив заяву з нагоди 75-річчя депортації кримських татар, у якій визнав депортацію геноцидом кримсько-татарського народу. Ми зберігаємо пам'ять про своїх близьких, про всіх жертв геноциду кримсько-татарського народу. Ми будемо домагатися судового рішення визнання депортації кримсько-татарського народу актом геноциду. Ми переконані в деокупації Криму. Кожен день ми вкладаємо свої сили і знання, щоб змусити російських окупантів покинути нашу землю. Ми звертаємось до парламентів країн-членів ООН своїми рішеннями визнати депортацію кримських татар геноцидом. Ми дякуємо українцям, всім співгромадянам за солідарність в боротьбі і вираження щирої поваги пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Мілет! Милет. Вітан! Вітан. Крим! Крим. Меджліс! Меджліс. Мілет! Вітан! Крим! Меджліс! Дивіться, нас мають почути в Криму. Те, що робить Ескендер. Мілет – це нація. Ветан – це батьківщина. А Крим – то є Крим. Ми маємо зробити так, щоб зараз нас почули в Криму. Мілет! Ветан! Крим! Мілет! Ветан! Крим! А Меджліс – це Меджліс. Меджліс! Дякую. Дякую, Жанара. Оголошую жалобний мітинг, присвячений 75-й річниці депортації кримськотатарського народу, закритим.
кримсько-татарському народу! Слава української нації! Слава Україні! Дякуємо всім! А Мирим же переодеваться будет бабашка такой. Ну что, мы попробуем. Сейчас, подожди. Я же знаю, что Попробуем. Прихвата. Слава Україні! Там дуже дякую. А ми з нею вже були. Момент, можна, будь ласка, коментар? 4 речення. Дякую. Ват. Ват. Чекай. Yarın ödüyorsan mecliste olacağım ama saatliklerden sonra olacağım. Ertesi olmayacağım, başka tedbirlerim var. Cevdet Ağa'yla bağlanız da Cevdet Ağa sizde var. Cevdet Ağa ama telefon açsın. Yok, biz ona laf ederiz akşam. Cevdet Ağa'yla. Siz hepsiniz yatma yerlerinizi bilirsiniz. İftar yerde olacağını bilirsiniz. Tamam, görüşürüz. Скажіть, будь ласка, як цей день сьогодні пройшов в Криму? Як це виглядало? В Криму вже 5 років з моменту окупації російські окупанти не дозволяють проводити всекримські заходи. Вони не дозволяють людям збиратися в Сімферополі, як це ми робили кожного року. Раніше до окупації було так, що по всіх місцях, де проживають люди, вони зранку проводили такі зібрання жалобні, проводили молебні, і потім багато з цих людей вони рушили до обласного центру, до Сімферополя, і там десь о 12-й час в день ми починали такий величезний всеукраїнський, всекримський мітинг, на який збиралося 30, 35, 40 тисяч людей щорічно. Цього з 2014 року, 2014 вони це заборонили, і вони забороняють взагалі, намагаються заборонити будь-які заходи, де вони не контролюють ситуацію. Сьогодні в десятках місць Криму були проведені такі скорботні заходи, де люди не пустили ані окупантів, ані їхніх приспічників з російськими прапорами, як прапор країни окупанта. Отже, люди намагаються робити так, щоб не було поруч тих, хто зараз контролює Крим. Чи ви думаєте, що після тих останніх арештів Кримської солідарності, які були місяць тому? Вони нас постійно тиснуть на нас для того, щоб у людей в головах корінився страх. Вони хочуть, щоб кримськотатари покидали Крим. Вони не можуть зараз, як сталінців, всіх посадити за 3 дні і вивезти десь в Сибір. Але вони роблять репресії дуже жахливі для того, щоб люди просто боялися за своїх дітей, за їхнє майбутнє, щоб вони просто виїжджали з Криму. Вони таким чином хочуть витіснити все нелояльне населення Криму, а до такого нелояльного населення вони відносять кримських татар і українців, етнічних українців. Історія робить круг. Історія робить круг, і дай Боже, щоб вона не зробила ще більший такий круг, щоб вона не охопила європейські країни, бо так було в 39-40 році, і не мені вам пояснювати, коли Сталін, тобто Радянський Союз, Німеччина, вони двох об'єдналися проти Польщі, а потім вже Балтійські країни, тобто пакт Молотова-Ріббентропа. Зараз німці запрошують Росію знову до повної такої повноформатної діяльності ПАРЕ. Мене і нас це дуже лякає. Якщо хтось думає
що в 21 столітті аж ніяк не можуть бути повторені катастрофи 20 століття. Я таким людям кажу, ви дуже і боляче помиляєтесь, це може бути. Дякую. Що ви чекаєте від новообраного президента щодо Криму? Слухайте, хай він вступить в свої повноваження. У нас не було жодних ще розмов, ми не чули його підходи щодо Криму, щодо кримськотатарського народу. Мені взагалі хочеться думати, що люди обираються президентами України для того, щоб розвивати Україну. Мені так хочеться думати. Але дуже часто ми помилялися в нашому житті. Дай Боже, щоб в цей раз ми не помилилися. І від нас питання, які ще східноєвропейські країни ви очікуєте визнають депортацію кримських татар геноцидом? Ну, логічно було б, щоб ті країни, які самі пережили або радянський такий гніт, це Балтійські країни, як Литва, Естонія, або соціалістичному були в таборі Польща, ну, з Чехії трошки складно там. Хоча уряд він абсолютно такий, що підтримує Україну і кримських татар, але є питання серед політиків, і зокрема щодо президента. Я думаю, що Польща ближче після Литви і Естонії. Дякую дуже. С нами Искендер Бариев, член Меджлиса крымско-татарского народа. Искендер, сейчас прокуратура Автономной Республики Крым на самом деле уже 4-й год занимается расследованием дела о депортации крымских татар как преступлений геноцида и преступлений против человечности. Относительно недавно генпрокурор Юрий Луценко даже подписал бумагу с объявлением подозрения умершим уже деятелем, лидером Советского Союза, ответственным за это решение. И вот представив себе, что завтра, послезавтра досудебное следствие закончится, дело отправится в суд, и украинский суд признает депортацию крымских татар геноцидом. Что после этого изменится? Можно ли рассчитывать на то, что после этого удастся получить компенсацию от Российской Федерации как правонаследника Советского Союза через международные суды или Европейский суд по правам человека? Или речь больше идет все-таки о восстановлении исторической справедливости, чем о материальных ценностях? Ну, в первую очередь я хочу сказать о том, что Крымско-татарский ресурсный центр непосредственно принимает участие и помогает прокуратуре Автономной Республики Крым в проведении расследования данного дела. И мы буквально на днях, 16 мая, проводили круглый стол, где обсуждали дальнейшие наши действия. Потому что здесь мы старались привлечь и не только историков, но и правоведов, именно юристов, международников в международном праве, в международном гуманитарном праве и так далее. На данный момент сложилась такая ситуация, что мы даже не должны ставить задачу дальше вести даже судебное дело и решение суда по обвинению Сталина и Берии, потому что они мертвецы. Для нас важно, чтобы суд зафиксировал факт депортации как акт геноцида. Потому что сегодня есть политические решения. Это решение Верховной Рады Украины. И слава Богу, при активной нашей работе мы смогли получить решение Сейма Латвии. При всем том, из практики, которую мы проводим для того, чтобы на международном уровне была признана депортация геноцидом, необходимо, чтобы были решения украинского государства, а еще лучше решение украинского парламента, а еще лучше решение суда. Потому что решение политическое его могут отменить через год, два, три. И мы не можем иметь гарантии, что данное решение не отменят в будущем, я не знаю, какие-то парламентарии Украины. Но судебное решение уже отменить невозможно. Поэтому наша задача довести это дело до суда, получить судебное решение и дальше с этим судебным решением вести и политические, дипломатические переговоры, и с другой стороны продолжать
нашу работу на международном уровне, чтобы международные суды приняли данное решение. Потому что мы говорим сегодня уже не просто о депортации как акт геноцида, а мы говорим о продлящемся, затянувшемся геноциде в отношении крымско-татарского народа. Это историческая депортация в 70-х и 80-х годах в Крыму, когда крымские татары пытались вернуться на родину, им не давали. Это и оккупация Крыма, начиная с 2014 года, массовые репрессии, системные обыски и аресты. И поэтому для нас это важно. Важно это не только для крымских татар, важно это для Украины с целью продвижения работы по деоккупации Крыма. И что говорят следователи? Можно ли ожидать в ближайший год, два, три передачи дела в суд? На самом деле, как раз наши адвокаты, которых мы привлекли, наши адвокаты стоят четко на той позиции, что нужно ускорять этот процесс, потому что на сегодняшний день достаточно собрано материалов, чтобы передавать дела в суд. Конечно же, позиция прокуратуры в том, что вопрос геноцида и вопрос международного гуманитарного права, и, соответственно, необходимо, чтобы Верховная Рада приняла закон из международного гуманитарного права, нарушение права человечности. Но в нашем случае нам достаточно для того, чтобы зафиксировать факт депортации геноцидом. И поэтому мы будем настаивать на том, чтобы прокуратура в ближайшее время подала дела в суд. Что ж, огромное вам спасибо. Напомню нашим зрителям, что это был Искандер Бариев, член Меджлиса крымско-татарского народа. Я Сергей Громенко. Вы смотрели прямую трансляцию «Крым Реалии» с места проведения траурного митинга в честь памяти жертв 75-летия геноцида, депортации крымских татар. Спасибо, что были с нами, и ни в коем случае не переключайтесь. Ночью на рассвете в дверь постучали. Отец встал, открыл дверь. Когда он открыл дверь, у двери стояло 3 солдат с автоматами в руке. И они нам объявили: вы предатели, выселяетесь из Крыма, вам дается 15 минут. 200 солдат окружили весь село, и чтобы со стороны не зашли кто-то зачищать. Мать наспех собрала. Они говорят, там, то, что хорошие вещи одевайте, берите мешочек, там вещи сложите и пойдем в центр там. Я говорю, взяла только Хуран, подмышечку вот так, взяла за сестренку за ручку, ей 5 лет было. Мы не знали, что будет нас выселять. Но тот председатель, папа, друг был они, говорил, будет выселять, вот не все, говорят, выселять. И крик, шум, конечно, там столько людей было. Мы не понимали, куда нас везут, что такое. Все думали, что куда-то, на расстрел везут. Закрывали и двери, товарный поезд, и окна кругом закрывали. Много людей, когда ехали, тоже старые люди много умирали, дети умирали. Был дед, он умер. Когда открыли дверь, они открывают, значит, спрашивают, есть покойный? Вот его вытащили, хоронить не дали. Aşağıda yok, poyuzlar içinde bitlep. Bir-birimizge söylüyorlar, kanın nasıl koyarlar bankaga, şonka bilip bizlerin. Товарные вагоны. Это маленьким детям сделали 2-й ярус. Внизу пожилые, наверху детвора. Как кинули нас сюда наверх, вот и мы всю дорогу ехали. И нам сказали, что вы предатели. Все нас называли, что мы предатели. Но мы, дети, тогда не понимали. А со временем, конечно, узнали, что это такое. И до сих пор мы это несем на своих плечах. 18 мая 1944 года началась принудительная депортация крымских татар. За 2 суток из Крыма в Среднюю Азию и некоторые регионы России вывезли около 200 тысяч человек. По официальным данным, во время депортации и первые годы в местах ссылки от голода и болезней погибла 1/4 крымских татар. Неофициально, согласно самопереписи, почти половина населения. Депортация крымско-татарского народа признана в Украине геноцидом.